1 березня для українців подорожчала електроенергія. Тарифи для населення зросли на понад 25%. Зокрема, 90 копійок за кіловат платитимуть ті, хто використає в місяць до 100 кіловат. Хто споживатиме більше, уже підпадає під тариф у 1 гривню 68 копійок. За підрахунками експертів, середньостатистична сім'я в місяць викладатиме щонайменше 500 гривень лише за світло. На думку фахівців, черговий стрибок цін призведе до зростання боргів. Вже сьогодні несплата за спожиту електричну енергію становить 770 мільйонів гривень. Мотивує це підвищення НКРЕКП тим, що треба ж кошти на модернізацію, проблеми оновлення мереж, устаткування, власники приватних монополій, обленерго перекладають знову на плечі споживача. Прийшла весна, а разом з нею і нові ціни на продукти. Картопля та хліб подорожчали майже на 20 копійок всього за кілька тижнів, а цукор на всі 30. Якими продуктами варто запастися у березні, щоб не переплачувати у квітні? Борщовий набір обійдеться хазяйкам ще на кілька гривень дорожче. Зекономити допоможуть підмерзлі буряк, морква та капуста. Різниця в ціні від якісних в межах гривні. Але з картоплею таке не пройде, вона дорожчає. Її стартова ціна навесні 6,50 за кілограм і буде ще вища майже на гривню. А якщо плануєте бульйон на перше, прицініться, може не такий вже й поганий пісний борщ перед Пасхою. Не кожному по кишені вже сьогодні придбати м'ясо, адже ціни на нього й далі повзуть уверх. Так, за яловичину треба віддати в середньому 95 гривень за кіло. Це майже на 12 гривень більше, ніж 2 місяці тому. У березні ціна ще підскоче на 3-4 гривні. За прогнозами аналітиків, ціни на курятину теж зростуть максимум на 3 гривні. Непередбачувана ціна на свинину, бо за будь-якого спалаху чуми м'яса на ринках може більшати і ціни танутимуть. Та деякими продуктами все ж можна запастися. На молочку та яйця, за прогнозами аналітиків, ціни навіть знизяться, бо їх значно завищили до цього.